Наші вітання усім шанувальникам футболу. До вашої уваги пряма трансляція матчу із Ковалівки, де в рамках 9-го туру чемпіонату України у першій лізі зустрічаються команди «Колос» Ковалівка, «Скала» Стрий. Гімн України. Сьогодні в Ковалівці на стадіоні «Коло» зустрічаються дві команди, які ще у попередньому чемпіонаті грали в другій лізі. І ви, я думаю, пам'ятаєте, що «Коло» тоді у попередньому сезоні виграв другу лігу, став золотим чемпіоном другої ліги, а «Скала» посіла місце нижче третього, але через розширення першої ліги команда вийшла до першої ліги. І от сьогодні вони зустрічаються у Ковалівці на стадіоні «Колос». І при тому, що «Колос» в ранзі фаворита у сьогоднішньому матчі, адже команда після 8 зіграних турів посідає третє місце в турнірній таблиці. «Скала» 14-та з 18 команд. Ну і тут, напевно, варто сказати, що «Скала», хоча є достатньо і таким незручним суперником для «Колоса», адже в другій лізі «Скала» примудрилася ось саме тут, фактично рівно рік тому, 27 вересня минулого року, виграти, причому з крупним рахунком 3-0 на виїзді у «Колоса». Ну, щоправда, в другому колі «Колос» реваншувався, коли мінімально обіграв «Скалу» в травні 1-0 на виїзді. Ось так команди обмінялися гостьовими перемогами. І більше не було їхніх очних зустрічей. Дві зустрічі поки що по перемозі у команд, а різниця забитих пропущених 3-1 на користь «Скали». Але тут, напевно, варто сказати, що «Скала» у першій лізі, хоча і кістяк команди зберігся, підсилилася в основному молодими футболістами. Також прийшли і футболісти із інших команд. Про новачків, я думаю, ми поговоримо обов'язково під час трансляції. В цілому це молода взагалі команда. Чому? Тому що, ну, от судіть самі, найстарший футболіст «Скали», знаєте хто? Це 26-річний Максимович, захисник центральний. До речі, він сьогодні пропускає матч через дискваліфікацію. Тому у центрі захисту сьогодні буде діяти інша зв'язка. От якраз саме так. Є ще Білала, але він травмований, нападник Білала. Йому 25 років, а решта футболістів 23, 24, 22, тобто так, за 20. Зовсім молода команда «Скала», одна із наймолодших в першій лізі. І от сьогодні вона буде на виїзді протистояти «Колосу», який перед початком сезону озвучив завдання поборотися за найвищі місця, завдання максимум – боротися за вихід навіть до прем'єр-ліги. Поки що, як бачимо, після 8 зіграних турів «Колос», який набрав досить непогано зараз обертів, вже йде на третій позиції, на 2 очки відстає від «Вереса», і на, щоправда, аж цілих 7 очок відстає від «Іллічівця», який взагалі 8 матчів з 8 виграв. Ну, але все ще попереду в чемпіонаті України в першій лізі в цьому сезоні, лише тільки 9-й тур, навіть, ну, от якраз фактично до екватору зараз у нас справа дійшла, до екватору першого кола, тобто от сьогоднішній матч
він завершить одну чверть сезону, тому що дуже і дуже багато грати. Сезон довгий і все ще попереду. Як бачимо, матч вже розпочався. Ви вже звикли, що Колос грає вдома у своїх звичних кольорах у чорних із золотими номерами на спинах. І Скала, зазвичай команда малиново-зелені кольори у цієї команди, але вона грає вдома. Зараз, вибачте, небезпечний момент може бути через фланг Морозко. Проходив через правий, але не дістав м'яч і буде удар від воріт. Швидко розіграли стрийці. Стрийчани, навіть так їх можна, напевно, правильніше буде називати. Підстраховує Лисицький, дозволив воротареві вийти з воріт і забрати м'яч. Ну, ось такий поки що у нас початок. Давайте пригадаємо, не пригадаємо, а назвемо склади команд. Розпочнемо із гостей. Отож, Скала стрий. З урахуванням дискваліфікованого Тараса Максимовича, центрбека, сьогодні в центрі захисту з Валерієм Бондаренком. У нього четвертий номер, буде діяти третій номер Роман Подоляк. На флангах, вже як бачимо в останніх турах, тут звично на флангах діють справа Назар Стасишин, номер 2, і Петро Стасюк, номер 15. Причому, зверніть увагу, в сьогоднішньому матчі немає капітана команди Антонєва, він якраз є також фланговим захисником, він травмований, і в нього навіть, як вдалося мені поспілкуватися перед матчем з лікарем команди «Скала», в нього підозра навіть на меніск. Тому це серйозно, і це дуже велика втрата для стрийської команди. Порушення правил у центрі. На газоні опинився Іван Кривошенко, розіграли через центр господарі, і я продовжу назвати склад «Скали». Опорний півзахисник, з одним опорним завжди грає «Скала», він є капітаном команди сьогодні, тобто є він віце-капітаном, це Владислав Клименко, номер 8. Далі півзахист, насичений півзахист, 4 півзахисники, на флангах грають зліва Дмитро Скакун, номер 7, справа Дмитро Шваб, 23, а в центрі Віталій Рябушко, 10, і 93 Назар Кміть. І на вістрі атаки сьогодні, через те, що, ну, через те, що, зокрема, травмований Білала, сьогодні на вістрі атаки ми бачимо Василя Цюцюру. Він є номінально фланговим півзахисником, зліва зазвичай грає, але може зіграти на вістрі атаки. От сьогодні Василь Цюцюра під 14 номером на вістрі атаки. Тобто, звісно, що перебудови тактичні будуть упродовж матчу, але зазвичай за схемою 4-1-4-1 грає команда Василя Малика. І поки що Скала, як бачимо, в стартові хвилини захищається. Ще жодної повноцінної атаки з завданням удару поворотами не бачили у виконанні гостей. Ну, ще правда, і в Колоса ще до ударів справа не дійшла. Єдине тільки відзначимо, що господарі більше володіють м'ячем, тримають його зараз. Йде адаптація зі стартових хвилин для обох команд, передусім для «Скали». Ну і перейдемо до складу «Колоса». 72-й номер Василь Литвиненко у воротах. Ну, в принципі, склад стабільний у Руслана Костишина. Тим більше, що в попередній зустрічі у Харкові була з великим рахунком обіграна чернігівська «Десна». Так, не дивуйтесь, але в Харкові «Десна» грала свій матч. От зараз Бондаренко з м'ячем зупинився, дивиться, кому одразу віддати, віддає, робить навіс. Точний пас на Кривошенка, Іван тут заплутався, і ще й неточний пас віддав, заплутався в ногах із м'ячем, і неточний пас на фланг віддав на Назарія Шевченка. Але бореться, і відібрав м'яч Іван Кривошенко, Поздєєв, у центр зміщується опорний півзахисник Колоса, на лівий фланг передача на Кривошенка, це може бути небезпечно. Під праву ногу підробляє все ж таки собі лівою, не навішує. Кривошенко робить все-таки навісну передачу, не доходить м'яч до Морозка, і головою захисник скинув м'яч на голкіпера, швидко вибиває м'яч Гереч на фланг, через центр атака може бути потенційно небезпечна у Скали, пас на лівий фланг, порушення правил. Тут підштовхнули Назара Кміття у спину і порушення правил арбітр фіксує. До речі, я вам не представив арбітра, Олександр Омельченко із Слов'янська, головний арбітр сьогодні обслуговує, він в перший матч за участі Колоса і в другий за участі Скали. Одного разу Скала зустрічалася із цим рефері. Його асистенти. Перший – Володимир Дорошенко з Житомира, другий – Віктор Нижнік із Вінниці, четвертий – резервний арбітр Денис Шурман із Київської області і інспектує сьогоднішній матч Сергій Субатюк із Києва. Ну і повернуся, поки м'яч в центрі, і тим більше вийшов за межі поля, до складу Колоса. Отож, Литвиненко в воротах, Багдасаров 15-й справа грає Ростислав, Назарій Шевченко зліва 45-й, в центрі захисту незмінна зв'язка Сергій Козир, Віталій Лисицький, Козир капітан, 7-й номер у Козира, 20-й у Лисицького, опорний Олександр Поздєєв, а також всередині поля грають В'ячеслав Рябов, 21-й, 8-й Сергій Зуєвич, на флангах
Бачимо, що в цьому сезоні в першій лізі Кривошенко здебільшого грає якраз саме зліва в півзахисті, а Євгеній Морозко справа, коли в другій лізі було навпаки. І от зараз тут навпаки все, Морозко справа, Кривошенко зліва. І на вістрі атаки Олександр Бондаренко, номер 17. Він, попри те, що з 15 забитих м'ячів, ось може бути небезпечно, але офсайд фіксує арбітр у Кривошенка. Бондаренко, попри те, що команда забила 15 м'ячів загалом, але він всього-навсього 2 м'ячі забив. Із цих 15 це достатньо малий рівень результативності, як для форварда основного. Тим більше, що більше з нападників, окрім Бондаренка, ніхто не забивав. Коровіков запасний, він жодного м'яча ще не забив. Є ще Микола Ковталюк, але він не потрапив навіть до заявки сьогодні в попередніх матчах. Це третій форвард. Тому от якраз певна проблема із тим, що нападники не забивають, у Колоса є. Але ця проблема нівелюється через те, що півзахист сильний у Руслана Костишина. І середня лінія, в основному всі забиваються м'ячі із середньої лінії. Гравці півзахисту. І найкращий бомбардир на сьогоднішній день – це В'ячеслав Рябов. 4 м'ячі він забив. 3 м'ячі забив Євгеній Морозко, фланговий півзахисник. От якраз із цих 15 7 на 2 забили ці двоє. Ну і подивимося, як сьогодні гратиме Бондаренко, тим більше, що цікаве протистояння намічається у цьому поєдинку, і вже воно відбувається. Це Бондаренко Олександр нападник і Бондаренко Валерій центральний захисник Скали. Два Бондаренка сьогодні один одному протистоять в нападі і в захисті, тому тут цікаво буде подивитися, хто в цій дуелі Бондаренків переможе. Валерій Бондаренко достатньо кваліфікований центральний захисник, він є стабільно основним, він разом із Клименком, Рябушком, кого ще можна сказати в цьому сезоні, ця трійця, оцей кістяк, Бондаренко, Клименко, Рябушко, є ще той же самий Максимович, але він дискваліфікований, є ще, як я вже говорив, травмований Антонів. На флангах ось зараз починають стабільно грати Стасишин, Стасюк. Скакун відновився після травми на початку сезону і зараз забронював знову місце на позиції лівого півзахисника. До того ж, він в попередньому матчі якраз і відзначився забитим м'ячем. Прийшов новачок Шваб, він забронював за собою місце на правому фланзі півзахисту. Ну і от тільки з нападником тут є певні проблеми, хоча є Білала. Білала на початку сезону непогано розпочав, забив 2 м'ячі і зараз він травмований. Тому от є проблема з нападом. Василь Цюцюра на вістрі атаки фактично грає фактично вимушено, тому що він фланговим номінально півзахисником. Ну і що? Поки що у Колоса без моментів. Намагається потримати м'яч і зелена команда. В попередньому матчі 1-0 мінімально Скала обіграла в себе вдома АФК Тернопіль. І Тернопіль – це аутсайдер. Навіть після матчу той же самий Дмитро Скакун, він говорив, що це був матч за 6 очок протистояння із Тернополем. Тобто так навіть гравці Скали вважають, що матч із Тернополем, який є аутсайдером, це матч за 6 очок. Що говорити, якщо той самий Тернопіль фактично, по-моєму, лише тільки, зараз я вам точно скажу, має одне очко. Так, одне очко лише, 7 поразок у 8 матчах. Тобто всіх обігрують Тернопіль. Але Скала, судячи із висловлювань гравців, для неї це був матч за 6 очок. Навіть так. То виходить, що в матчі з Колосом для Скали на виїзді тут це поєдинок за 9 очок, напевно. Ну, втім, важко сьогодні буде Скалі, важко буде так само і Колосу, тому що Скала – команда достатньо непоступлива, така молода бойова команда з характером. Вона вже зіграла із Черкаським Дніпром, приміром, сильним в себе вдома в нічию 0-0. А це той Черкаський Дніпро, з яким той же Колос на виїзді в першому турі, щоправда, але також зіграв в нічию 0-0. Скала зіграла, приміром, в нічию 0-0 із Миколаєвом в себе вдома. Перемогла на виїзді Нафтових з Охтирки 2-1. Ну, а то все поразки. Несподівана поразка від Буковини в себе вдома 0-3. З Вересом, до речі, які на другій позиції билися, вигравали до кінця матчу фактично. І в останню 10 хвилинку пропустили 2 м'ячі. І зрештою програли із рахунком 1-2. Ну, от якось так. По-бойовому дійсно завжди грає Скала, але не завжди витримує і інколи буває втрачає нічиї, втрачає перемоги. Ну от подивимося, як сьогодні буде в матчі із Колосом. Поки що ці стартові хвилини, ми бачимо, проходять в достатньо такому середньому темпі.
І моментів у Колоса ще не було. Зазвичай ця команда агресивно розпочинає, тим більше з такими суперниками, які знаходяться у нижній частині турнірної таблиці, щоб якомога забити швидше стартовий м'яч, щоб потім себе спокійніше і впевненіше почувати. Але от поки що не те, що навіть не забили, а навіть і спроб жодної реальної у Колоса не було. Пас головою назад, але тут своєвчасно вийшов Роман Герич із воріт і забрав м'яч до своїх рук. Пас по правому флангу непогано розігрувала зараз Стасишин із своїм партнером-півзахисником, але не вийшла у них ця двоходівка і не вдалося просунутися ближче до штрафного майданчика. Ну і тут вибиває вже воротар, але прямо за межі поля, тому удар буде вкидання за бокову лінію, аут для Колоса. Вкине Назарій Шевченко. Назарій Шевченко – це той футболіст, який прийшов у команду із системи харківського металіста, він грав у дублі металіста, прийшов він з Єгором Чигурко, але от Чигурко до сих пір в запасі і виходить лише інколи на заміни в другому таймі. А Назарій Шевченко, от якраз починаючи з гри з Вересом, коли 2-1 переміг Колос у себе вдома у надпринциповому матчі з командою, яка на другій позиції зараз, обіграний був Верес, тоді Назарій Шевченко вийшов на позиції лівого захисника, і ось з тих пір його постійно і стабільно ставить Руслан Костишин. Тобто, схоже, що після всіх проблем на позиції лівого захисника, ну от ніяк він не міг визначитися з основним лівим захисником, нарешті ця проблема поки що на сьогоднішній день, як бачимо, судячи з того, що постійно, стабільно і достатньо непогано молодий Назарій Шевченко грає, цю проблему для себе Руслан Костишин поки що вирішив. Кутовий перший виконує з правого флангу зараз Колос, і був удар навіть по воротах, але м'яч вийшов за межі штрафного на лівий фланг. Перехоплення відбулося, є можливість провести свою контратаку у зелених. Тут чисто, як подивіться, зіграв Сергій Зуєвич. Він з опорної зони змістився на фланг, підстрахував зараз Кривошенка, який не встиг повернутися і зіграти у відбиранні. Навіть не довелося вступити в гру Назарію Шевченку. Ну і тут спокійно Сергій Козир вирішив не ризикувати, а вибити м'яч головою в аут, щоб не створювати подальшої небезпеки біля своїх воріт. Ну і Стасишин довго думає, кому вкинути. Вкидає нарешті він по флангу. І навіть навісна передача на протилежний лівий фланг. Головою скидка. До удару дійде справа? Ні. Тут головою було зіграно, але Олександр Поздєєв на позиції центрбека опинився і вибив м'яч недалеко. Ну, втім, далі на підбиранні були зелені, але атаку так вони не змогли другим темпом розвинути. Вже воротар вів м'яч у гру. Неточний пас від Назарія Шевченка по флангу на Кривошеєнка. Буде аут для зелених. Ну, ми звикли, що вони все-таки малиново-зелені. В малинових футболках завжди Колос грає, в малинових гетрах. Ну, от сьогодні, навіть якщо подивитися на Василя Малика, головного тренера Скали, він у малиновій футболці сьогодні. Хоча б є малиновий колір присутній якраз саме у головного тренера у сьогоднішньому матчі, оскільки команда грає в гостьовій в зеленій формі, в зелених кольорах. Загалом сьогодні цікаве протистояння є у першій лізі в 9-му турі. Ну, от, зокрема, визначимо матч Черкаський Дніпро-Оболонь-Бровар. Хороший поєдинок. Ну і, напевно, варто визначити матч між Нафтовиком і Ілічівцем. Нафтовик зараз на 6-й позиції. Ілічівець беззаперечний лідер. Команда ще жодного очка не втратила. Чи як буде в Вахтирці з достатньо міцним Нафтовиком? Ну, от Литвиненко вирішив так зіграти. Ногою віддав на Козира. І розвиває Козир з Лисицьким свою чергову позиційну атаку. Шевченко. Ну, одразу його просингував Скакун. І змушений був зміститися у центр, віддати на опорного Зуєвича. Ну, все-таки два опорні півзахисники у Колоса в сьогоднішньому матчі. Це Зуєвич і Поздєєв.
Рябов грає на позиції фактично плеймейкера у центрі поля і фактично під нападником, тому не дивно, що він забиває достатньо велику кількість м'ячів, діючи із глибини на атаку. Ну і все-таки, як бачимо, вибив В'ячеслав Рябов у конкуренції, у боротьбі за місце в основі Ярослава Вишняка. Тому Вишняк вже вкотре у запасі. І в сьогоднішньому матчі Ярослав Вишняк навіть не потрапив до запасу. Ось так навіть. Є Максим Боровець, центральний півзахисник, який може і на фланзі зіграти. Є фланговий Коропецький, Цибульський. Є ще Єгор Чигурко. Він також більше на фланзі. Ось небезпечно зараз може бути перекидання м'яча через голкіпера і поперечку м'яч влучає. Момент такий зараз був у Скали, друзі. Ось так може контратакувати стрийська команда. Дуже небезпечно зараз і могли стрийчани зараз забити м'яч на 17-й хвилині. Могла Скала вийти уперед у матчі, і перший реальний момент на 17-й хвилині, запам'ятаємо, виник якраз саме у команди гостя. Ось дивимося зараз на повторі, ось перекидання через голкіпера, який виходив із воріт Василь Литвиненко, і м'яч влучає в поперечку. Пощастило зараз Колосу, а що й говорити. Я про те, про що я вам і говорив. Така команда із зубами, з характером, молода, але непоступлива. І тут дуже важко буде вскрити цю оборону. І достатньо організовану гру стрийської команди, навіть попри те, що команда на 14-й позиції, тобто нижче середини турнірної таблиці. Але тут можна пояснити це тим, що, по-перше, хоча і кістяк команди зберігся, збереглися ті ж самі от Бондаренко, Максимович, Клименко, Рябушко. Скакун той же самий, Боротар Герич, але і новачки команди також вливаються поступово, хоча вже зараз справа дійшла і чверть чемпіонату позаду. Але ось ця команда буде вона битися до кінця, і 14-те місце, тим більше після такого бажаного повернення до першої ліги, адже нагадаю, що Скала після 10-річної перерви повернулася до першої ліги. З 2006 року Скала не грала у першій лізі. І для стрийських уболівальників це справжнє свято, коли їхня команда грає вже в першій лізі, рангом лігою вище. Тому сьогодні Колосу буде важко. Поздєєв на Зуєвича. Зуєвич низом на Бондаренка, шукає пасом Бондаренка. Але поки що не чіпляється за м'яч Олександр. Лише на початку зустрічі, пригадуєте, був один момент, коли він зачепився в своїй атакувальній зоні. Зараз відповідь Скали на лівий фланг. Передачі можна забувати зараз. Небезпечно, і м'яч повз ворота пролітає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Який же момент зараз був знову у Скали. Василь Цюцюра не забиває. Отримав він пас, у штрафний майданчик вривався, і Василь Цюцюра мав зараз відмінну нагоду забити на 19-й хвилині зустрічі і вивести знову вперед Скалу. Ось дивимося, пас в центр, нема положення по загрозі, знову тут захисники прогавили. І знову пощастило Колосу, що просто Цюцюра не влучає. Поперечка, і фактично, можна говорити, 100% момент, фактично вихід сам на сам і трохи повз ворота. В кількох, буквально в півметрі від стійки воріт м'яч пролетів. 17-19 за 2 хвилини Скала створила небезпеку біля воріт Колоса, і це змусить, напевно, все-таки замислитися чорних. Господарі, можливо, навіть не очікували ось саме такого початку. Ви знаєте, сьогодні перед початком зустрічі, взагалі десь за години дві, приїхав батюшка на стадіон Колос, освятив ворота, освятив поле. Це вперше відбулося в Ковалівці. Ось таке рішення керівництво клубу прийняло – освятити стадіон, освятити газон, ворота. От подивимося, до чого це все призведе. Загалом у домашніх матчах Колос в себе вдома зіграв 4 рази. Це 5-й матч. 2 перемоги над Вересом 2-1, над Буковиною. Впевнена перемога, нічия із Авангардом, причому тоді 0-2 поступався після першого тайму Колос, а в другому таймі схаменувся і забив 2 м'ячі, і ще й не реалізував пенальті на останніх хвилинах. Могли виграти. І була поразка від Геліоса. Саме перший матч, стартовий, домашній, відкриття сезону на домашній арені в першій лізі. І програний був з рахунком 1-3 Геліосу. Геліос тоді так добряче відіграв в атаці, забив 3 м'ячі в першому таймі. Поставив, як сказав Костишин, на місце їх. І
змусив зробити висновки. І от після того пішла серія. Подивіться, ще одна атака, небезпечно, ще порушення правил. Назарій Шевченко жовту зараз однозначно отримує. Порушення правил збиває Назарій Шевченко, і вихід сам на сад знову міг бути зараз. А хто виходив? Це Дмитро Скакун. Лівий півзахисник виходив зараз знову на штрафний майданчик, міг вриватися. Порушення правил, якби не цей фол. І там могла бути небезпека, і могло б навіть до удару дійти, як мінімум. Два моменти у Скали, поперечка, поруч зі стійкою низом, за дві хвилини створення. Зараз ще одна атака. І все одно Скала цими поки що моментами, цими подарунками від Колоса ще не скористалися. Подивимося, як зараз буде. До воріт, в принципі, далеко, тут метрів 25. Буде удар по воротах, схоже, що Скакун сам і проб'є. Ну, ніхто більше не битиме. Так, Скакун сам одноосібно підійшов до м'яча, встановив його. Тут шикується стінка із п'яти футболістів Колоса. Там навіть двоє гравців є в зеленій формі. Ну що, Скакун б'є. Скакун б'є і поперечка рятує ворота Колоса. Нічого собі! От так. Дві поперечки у першому таймі. 17-та хвилина, перший момент. 23-та хвилина. Друга поперечка. І між цими двома поперечками на 19-й хвилині ще могли забити стрийчани. Ось дивимося повтор цієї ситуації. Не врятував би тут Василь Литвиненко, якби м'яч прямо під поперечку трошки нижче летів. І удар зі штрафного. Дивимося ось з іншого ракурсу. Хороший удар. Акцентовано. Ні, ви знаєте, якби нижче летів, мабуть, дістав би Литвиненко все-таки. З цього повтору краще навіть видно. Литвиненко міг би врятувати, але не дотягнувся. Ні, не дотягнувся все-таки. Як бачимо, кутовий будуть розігрувати з лівого флангу. І Скакун, той же Скакун, пішов виконувати стандарт. Скакун у матчі із Тернополем забив той єдиний переможний м'яч. Ну, але не він є найкращим, ну, найкращим бомбардиром не може бути гравець, який забив всього лише тільки один м'яч. Але насправді всього-навсього не так-то й багато забивала австрійська команда. Ну, от Білала забив двічі, причому обидва рази з пенальті, ще найцікавіше. Ну і подивіться, що відбувається у захисті Колоса. І ще одна атака. Знову штрафного майданчику метушня виникає. Тут ще арбітр фіксує напад на голкіпера, на Литвиненка. Чи потрібна допомога лікарів? Але те, що відбувається за першу половину першого тайму, навряд чи це може тішити ковалівських уболівальників. До речі, сьогодні у нас вівторок, будній день, і вболівальників, попри це, у селі у ковалівці прийшло, ну, стадіон вміщує майже 2000, ну, вболівальників десь до 1000 точно є. Тобто, незалежно від того, чи на вихідних, чи в буденні дні, різниця невелика, відсотків на 10-15. У плані аудиторії стадіону. Ну, сьогодні тисячі вболівальників є, як для будня, як для 16-ї години, адже матч, як бачимо, починається достатньо рано. І тим більше, що штучного освітлення, і взагалі освітлення немає поки що на сьогоднішній день на стадіоні «Колос». Ну, звісно, що якщо будуть виходити у прем'єр-лігу, тут буде і стадіон, як мінімум, до 5 тисяч треба розширювати, і штучне освітлення встановлювати, але це все в процесі, можна не сумніватися. Тим більше, потихеньку, маленькі кроки, один за одним, робить ковалівська команда, і той же стадіон, який вміщував в другій лізі тисячу, зараз уже вміщує майже 2000, пластикові сидіння додаються, і все поступово. Керівництво клубу ставить завдання за декілька років вийти до прем'єр-ліга, а це тільки лише другий рік. Скакун знову проходив через правий фланг, він опинився зараз праворуч, проти Кривошенка порушення правил, і арбітр тут фіксує, жовту картку навіть покаже. Стасишину, це жовта картка буде Стасишину. Це друга жовта картка. Назарій Шевченко отримав першу декілька хвилин тому, пригадуєте, за фол у центрі, за зрив атаки. Це був тактичний фол. І ось зараз на фланзі порушення правил від Стасишина. Поки що нічия у нас і за забитими м'ячами 0-0, тобто їх немає, і нічия за жовтими картками 1-1. Але от за моментами, створеними, друзі, за команди, які зіграли менше ніж півгодини в першому таймі, за моментами Скала їх вже створила, дай Боже. Буває таке, що команда деяка і за матч скільки моментів не створить, скільки вже створила Скала за менше ніж 30 хвилин зіграного часу. Лисицький. Ну, довгим пасом Лисицький запускає на правий фланг. Євгенія Морозка він шукає. Морозка, який себе проявляє
з хорошого боку в останніх матчах, до нього придивляються, говорять про його потенціал, говорять про те, що він додав в порівнянні з другою лігою. Вийшовши до першої. Ще одне перехоплення зараз у Скали. Пас на правий фланг. Стас уже не дістає. Тут все-таки Назарій Шевченко встигає. Перший віддає на Василя Литвиненка. Але ось, подивіться, ці неточні паси у центрі, ці обрізки, ці передачі, де на випередження інколи грає. А Скала, де намагається йти на чужій половині поля в активний відбір, застосовуючи, намагаючи застосовувати високий пресинг. Це те, що ми можемо відзначити у діях зелених поки що у першому таймі в сьогоднішньому матчі. Ну, хто знає, можливо, от після цих 4-0 на виїзді, після того, як достатньо несподівано у Чернігівської міцної Десни Колос виграв на виїзді, от, можливо, десь знову впіймали не те, що не зірку, а ну, самовпевненість якась, можливо, з'явилася у гравців Колоса, що, мовляв, якщо ми Десну 4-0 на виїзді обіграли, нехай в Харкові, але тут приїхала Скала, яка на 14-й позиції з 18 команд, то ми їх обіграємо. Може, так дійсно думали гравці Колоса. Я впевнений, що Руслан Костишин, як мудрий тренер, молодий, перспективний і мудрий тренер, він, можна не сумніватися, що вбивав в голову своїм підопічним те, що зі Скалою тут не можна зверхньо грати і самовпевнено. Але от бачимо поки що як наслідок в першому таймі за 30 зіграних хвилин у Скали дві поперечки і два моменти. Чотири моменти Скала вже створила, натомість у Колоса ще жодного. І подивіться, гра зараз точиться в центрі, але з перевагою вже зелених. От що відбувається зараз у Ковалівці у матчі, де зустрічається третя команда з 18 і 14 команда з 18. Тобто загалом, якщо говорити, різниця у першій лізі не така то й велика. І я думаю, Колос зараз дуже відчутно відчуває різницю між другою лігою і першою. Ну, власне, Скала знайома по попередньому сезону в другій лізі. Ну і добре, я думаю, ковалівці пам'ятають, і вболівальники, те, що Скала 3-0 27 вересня, в тому ж самому місяці, сьогодні 13 вересня. От фактично рівно рік пройшов від того розгрому, єдиного, до речі, такого крупного розгрому. Ну, тут вийшов м'яч за межі поля, але арбітр, до речі, не фіксує нічого. Він показує, що Стасишин із Лисицьким зійшлися у цій жорсткій стичці, і за межі поля навіть обидва вилетіли, але все нормально. Ну, власне, і не сперечалися ні Стасишин, ні Лисицький. Лисицький на випередження на фланзі, намагаючись зупинити цю атаку по флангу Скали. Ну і, власне, ліквідував він цю загрозу, трохи потримався за коліно, але все нормально. Вже повернувся на свою позицію, грає в центрі захисту Віталій. На лівий фланг пас не дістане все-таки тут м'яч ніяк. Петро Стасюк, він підключився до атаки, вкине за боковою лінією Стасюк. Стасюк, він може зіграти справа, ну, власне, він до того, як Стасишин почав з'являтися стабільно в основі, він грав на позиції правого захисника, а зліва грав Антонів. Але Стасишин, коли в кубковому матчі, де свідомо на експерименти пішов Василь Малик, і в кубковому матчі, в першому ж з Тернополем, поставив на 80% не основний склад, сімох футболістів з 10, з 11 він не поставив тоді в основи. І вирішив перевірити молодих футболістів. Зараз подивимося на пас. Кривошенко, небезпечно може бути. На лівому фланзі Іван. Ну що зробить Іван Кривошенко? Під удар віддає. Зуєвич, ні, немає можливості для удару, немає зони. Ще й Зуєвич неточний пас віддає, захисники перехоплюють. Є можливість у Скали розгинути свою контратаку. Невдалий пас. В центрі поля від Цюцюри, він відтягнувся із Вістря аж всередину поля і на фланг віддав, але там не було скакуна. Він був на своїй половині поля, так, спиною стоячи до флангу віддавав м'яч Цюцюра. Він, можливо, очікував, що скакун зробить ривок, але ривка не послідувало. Ну і Зуєвич на лівий фланг, неточний пас від Зуєвича. Рябушко, центр. Кміть, на лівий фланг. Кміть віддавав. Ну і знову пас в нікуди. Ну от тут, напевно, варто говорити, що той період із 17-ї хвилини, умовно кажучи, і ось до 30-ї, так, навіть трохи менше, ось ця 10-ти хвилинка, вона була повністю за Скалою і потрібно було користатися цими шансами, які подарували господарі Скалі.
Стричани не зуміли це зробити. Дві поперечки, два ще моменти. Один удар поруч зі стієчкою. Ну, як наслідок, рахунок не відкрито, а рахунок до сих пір 0-0. Ну і Колос, що найцікавіше, до сих пір без моментів. От що найцікавіше, напевно, найприкріше для ковалівських уболівальників. Вони-то очікували, що команда, як завжди, зіграє в агресивному стилі, буде створювати моменти і по можливості заб'є швидкий м'яч. Ну, от, те ж саме сталося от, фактично в матчі із Десною на виїзді. В матчі із Вересом вдома, коли 2-1 перемогли з Буковиною. Швидкі м'ячі були забиті. А зараз уже фактично у нас друга половина першого тайму. Рахунок 0-0, без моментів Колос. І швидкий м'яч забити не вдалося. І навіть створити, не те, щоб забити, а створити моментів для взяття воріт жодного так і не спромоглися зробити господарі. Знаєте, часто буває так, говорять, що не забиваєш ти, забиває тобі суперник. Ну, от поки що це правило, ну, принаймні, швидко воно не спрацювало. Так, не забив суперник, коли мав дуже реальні шанси, але і у відповідь Колос також супернику Скалі у даному випадку не те, що не забив, а не створив навіть нічого. Ну, але ще перший тайм грати вдосталь і для обох команд час є для того, щоб розмочити рахунок у цьому матчі. Ну і що найцікавіше, подивіться, Колос грає всередині поля і продовжує достатньо високо від власних воріт грати Скала, намагаючи всередині поля і по можливості у атаці йти в активний відбір і грати, застосовуючи високий пресинг. Вкидання на фланг, Цюцюра тут опинився, головою прокидував далі Цюцюра на Рябушка. Рябушка сьогодні діє на позиції центрального атакувального півзахисника. Ну, от фактично можна сказати, що з ромбом всередині грає Скала, тому що чисто опоник Клименко. Рябушка діє, ні, навіть не з ромбом, а з такою міні-ялинкою із дахом на флангах. Так грає Скала, так можна сказати. Адже такий стрижень у центрі, Клименко опорний, Кміть у центрі, Рябушко трошки вищий, більш працює на атаку. Ось цей стрижень у центрі і фланги Скакун Шваб і на вістрі Цюцюра. Тобто через центр, здебільшого, якраз і насичений центр намагається діяти Скала, але і достатньо активно застосовуються фланги. Тут можна говорити про те, що Скакун достатньо активний, меншою мірою активний Шваб, але подивіться, Скакун зараз на позиції правого півзахисника, Шваб пішов на лівий фланг, тобто обмінялися вони флангами, як і ну, той же Кривошенко з Морозком. І головою змушений вибити Поздєєв на кутовий. Ну, а що робити? Ні, навіть не Поздєєв. Там, а Багдасаров був, друзі. Багдасаров головою вибив, не ризикуючи. Ну і перший кутовий з лівого флангу виконує Скала у цьому матчі. Ну і починає тут більш емоційно себе поводити Руслан Костишин. Йому, судячи з його настрою і емоцій, не подобалося, як у першому таймі діє Колос. І тут він зараз вимагає, щоб уважно діяла команда на вдальний фланг, на візбу від кутового. Головою Шваб дістав, але саме від голови Дмитра м'яч виходить за межі поля. Дмитро Шваб, я думаю, ви маєте пам'ятати цього футболіста, який у достатньо в юнацькому рівні він себе зарекомендував, тому що він вихованець Київського Арсеналу. Він навіть трошки побув в системі київського «Динамо», за «Динамо» 2 грав, але, щоправда, зіграв всього-навсього один матч. А потім перейшов до «Оболоні» в «Бровар». І в «Оболоні» він відіграв з показниками 16 м'ячів, 2 забитих м'ячі, 16 матчів, 2 забитих м'ячі. А потім перейшов в попередньому сезоні до «Арсеналу» Київщини з Білої Церкви. Тут поруч якраз, до речі, з Ковалівкою Біла Церква. І в попередньому сезоні він 22 поєдинки відіграв, 4 м'ячі забив Дмитро Шваб. І от якраз із Білої Церкви, до речі, не лише він, той же, от, приміром, Боровик, той же Бровко, це ось ця трійця, вони з Арсенала Київщини перейшли до Скали у це літнє міжсезоння. Ну і відзначимо, що одразу 4 футболісти команди U19, достатньо на хорошому рівні команда U19 у Скали. І
Василь Малик запросив одразу чотирьох із команди Ю-19. Білика воротаря, Стасишина, Баранова і Карчемкіна. Карчемкін сьогодні в запасі, Баранов не потрапляє в заявку, а Білик запасний воротар. А Стасишин, от якраз в тому матчі, як я пам'ятаєте, говорив в Кубковому, коли без сімох основних вийшла скала і програла, до речі, тоді, вилетіла в другому раунді кваліфікаційного кубка, в першому раунді кваліфікаційного кубка України, програвши 0-1. І тоді, як сам сказав Василь Малик, лише один футболіст із тих, хто отримав шанс проявити себе, скористався ним, був активним на фланзі, був агресивним. Він мав на увазі Стасишина. І от після того матчу з Тернополем стабільно почав Стасишина на правий фланг захисту ставити Василь Малик. І сьогодні ми бачимо під другим номером, він діє стабільно на позиції правого бека і змушений Стасів перейти на протилежний фланг. Тобто два Стаса. Стасишин, Стасів. Два Стаса, будемо так, однокорінні прізвища цих гравців. Вони грають якраз саме на флангах. Хороший пас на лівий фланг. Шваб тут бореться із Багдасаровим. Розвернувся. Шваб віддає у штрафний майданчик, але ж там куди? Цюцюра не очікував цього пасу і віддавав якраз, ну, дуже далеко. Тим більше, що і перед ним був Віталій Лисицький. Цюцюра там ніяк не міг зреагувати на цей пас від Дмитра Шваба. Загублена ще одна атака. Ну і пас від Кривошенка із лівого флангу. Навіть це не Кривошенка, а Шевченко віддавав пас вперед на Олександра Бондаренка. Поки що так, без м'яча Бондаренко у протистоянні із Бондаренком. І до нього от все-таки шукає. Ось зараз, можливо, зараз. Подивіться, Бондаренко проходить. Порушення правил лінії немає. Арбітер не фіксує ніякого блокування. Він в метрах так в 10 був від цього ігрового епізоду, але під кутом його зору він все бачив, що відбувалося, і не вгледів він ніякого порушення правил. На правому фланзі зараз чорній з м'ячем. Морозко. Аут заробляє Євгеній. Багдасаров вкине. Кому вкине? В атаку чи назад? Ні, в атаку вкидає. Рябов тут через себе. Ще раз Рябов. Вистрибує Бондаренко. Порушення фіксує лайнсмен, підіймаючи прапорець. І він зафіксував поштовх з боку Олександра Бондаренка у боротьбі з зеленим. Ну і постійно Василь Малик підказує своїм підопічним. Він в своїй технічній зоні, ну, от в плані підказок, а я думаю, що гравці чують тренера однозначно, в плані підказок він більш значно говіркий, аніж Руслан Костишин. О, хороший момент! Ось так, забиває все-таки скала. Забиває, були моменти. Пробачили ті подарунки, Колос їм скільки подарунків вже зробив. І ось зараз момент, який створили головою, Дмитро Шваб забиває. 23-й номер скали Дмитро Шваб після флангового навісу головою у боротьбі з захисниками все-таки забиває м'яч у ворота і рахунок у матчі стає 1-0. Дивимося, справа флангу навіс, вривається у штрафний майданчик Шваб і головою пробиває він Василя Литвиненка. І ось цього ракурсу дивимося у боротьбі із, до речі, Багдасаровим. Захисники центральні змістилися на фланг більше, і Багдасаров страхував їх, і в боротьбі з Багдасаровим. Забиває скала. 1-0. Рахунок у матчі у нас відкрито. На 39-й хвилині виходять гості уперед у цьому матчі. А це вже дійсно несподівано. Чесно кажучи, я думав, що якщо скала пробачила і не скористалася тими подарунками Колоса, то Колос змусить це, ну, якось більш відповідальніше грати і не пропускатися тих помилок, які були, і не дозволяти своєму супернику створювати ті моменти, які були, ті шанси. І все-таки ви подивіться, з флангу прохід і скала вже скільки створила моментів, у Колоса ще жодного, от реально, команда 40 хвилин зіграли, жодного реального моменту ковалівці не створили. От що найцікавіше. Невже так дійсно з такою розслабленістю так от подіяло на ковалівців після перемоги у попередньому турі? Навіть не, тут зіграно то всього-навсього було, коли вони грали, в п'ятницю грали матч
Сьогодні вівторок, пройшло часу, субота, неділя, понеділок, три повних дні, на четвертий грають. І невже дійсно так вони не встигли відновитися, передусім морально і психологічно, після тієї крупної перемоги над Десною? І взагалі, якщо так подивитися, Колос на виїзді грає краще, ніж вдома. І подивіться, ще один хороший пас на лівий фланг, але занадто сильний, і там ніяк. Не те, що не встигне, а навіть не встигне відгукнутися на цю передачу Шваб. Поздєєв головою, ух, тут вибивався м'яч і прямо влучив в обличчя Зуєвича. Ну, Зуєвич до арбітра підбіг, але арбітр ні, на це не реагує. Це суто момент ігровий, і просто вибивав м'яч опорний півзахисник і влучив, так сталося, в обличчя. Ну і пішов Василь Коропецький розминатися. Пішов розминатися Василь Коропецький. Не виключено, що одразу після перерви випустить свого стрімкого флангового хавбека Руслан Костишин, адже от, зокрема, в матчі з «Авангардом» Краматорським тоді також невдало складалося. І взагалі тоді Колос два м'ячі пропустив, 0-2 поступався. Коропецький після перерви одразу вийшов на заміну. І от саме якраз вихід на поле Василя, який віддав перший точний пас результативний. Команда один м'яч відквитала і взагалі був активним на своєму лівому фланзі у атаці, в півзахисті. І в атаці також дуже часто працював Василь Коропецький. Не виключено, що знову той самий хід зробить Руслан Костишин, випустивши Коропецького одразу після перерви. Ну, але ще є час. Але ж Колос що створює? Нічого поки що. Моментів немає, ударів немає, прострілів немає, ударів здалеку немає, розіграних комбінацій до останнього у штрафний майданчик не входить Колос. От що сьогодні демонструє команда, яка на третій позиції в турнірній таблиці. Ну і попри те, що сьогодні втрата є у особі Максимовича у Скали, це основний центральний захисник, і тому сьогодні діє Роман Подоляк у центрі захисту з Валерієм Бондаренком. От попри цю втрату, Колос, тому та й справа, нічого не створює, ніяких проблем для захисту. Тобто ми фактично і в грі не бачимо ні Подоляка з Бондаренком, цих двох. Пас на правий фланг. Ну, тут Рябов нарешті на правому фланзі, але дуже невдалий пас він робить. І арбітр показує, що буде удар від воріт. Ну, от дивлюся на склад Скали. Герич, Стасюк і Клименко. От вони зі старту сезону усі матчі як почали грати в основі без замін, так вони до сих пір грають. А у Колоса є також своя трійця. Це Лисицький, Литвиненко і Поздєєв. Також є три футболісти, які постійно всі три матчі, всі свої матчі грали без замін. Усі матчі по 90 хвилин. Всі 8 матчів. До цього і це 9-й. І хороший прохід! Хороший прохід! Можна забивати зараз Колосу. Морозко входив зараз. Він попередній. Ні, це не Морозко був. Морозко зараз на фланзі. Бондаренко вривався все-таки. Так, Морозко на фланзі залишився. Бондаренко вривався. Зараз головою тут навіть Кривошенко з фланга віддавав передачу. Можливо, навіть і удар хотів по воротах завдати. Ну от хоча б зараз щось, хоча б вдалося до штрафного увійти Колосу, ось що найцікавіше. Зараз іще один навіс, тут вистрибує Рябов, програв боротьбу, Бондаренко веде боротьбу із захисниками, не дістає м'яч Олександр, гра рукою була. Ну і ще й порушення правил арбітр фіксує за відмашку і в центрі поля Кміть на газоні опинився, він тримається за обличчя.
Ну що ж, зараз дізнаємося, арбітр компенсує одну хвилину. От якраз резервний четвертий рефері вийшов Денис Шурман. Він показує, що одна хвилина залишається компенсованого часу у першому таймі у матчі, де ніхто б не сказав би, от якщо просто привести вболівальника, який не знав, що зустрічається команди «Колос», який на третій позиції, і «Скала», яка на 14-й позиції в першій лізі. І навряд чи він би сказав, що грають по грі і за створеними моментами реальними у першому таймі, що от саме по грі виграє саме «Скала». І що по моментах створених, по рахунку, в зеленій формі сьогодні грає все-таки не «Колос», а саме якраз «Стрийська» команда. «Колос» в першому таймі розчарував. До речі, вже не вперше. В першому таймі «Колос» розчаровує. Таких матчів, от я, зокрема, в домашніх нарахував три. От перший із «Вересом» в кубку, другий із «Авангардом». Ні, чотири навіть. Перший був із «Геліосом» в чемпіонаті, коли три м'ячі пропустив «Колос». Другий і в кубку із «Вересом». Третій із «Авангардом», коли 0-2 поступалося, а потім в другому два м'ячі забили. І ось четвертий провальний перший тайм у матчі зі «Скалою», де 0-1 поступається «Колос» в себе вдома команді зі «Стрия». 15 хвилин перерва у нас, друзі. Я скажу так, що не перемикайте канал Кремінь ТВ Лайв в Ютубі, тому що прямо зараз, в перерві нашого матчу, ви зможете побачити повністю нарізку і огляд всіх моментів небезпечних і всіх забитих м'ячів 8-го туру в першій лізі. Тобто, хто не мав можливість побачити всі забиті м'ячі попереднього туру, той зараз якраз в перерві матчу має можливість це зробити. Ну, а ми ж відпочиваємо і на другий темп повернемось. Доброго дня всім шанувальникам футболу. Вас вітає канал Кремінь ТВ Лайф ПФЛ. Сьогодні у нас огляд 8-го туру. Вашій увазі результати усіх матчів. У 9 матчах було забито 26 голів. Найбільше у голішніх плавнях, 7, найменше у Києві та Стрию, де вболівальники побачили всього по одному голу. Ну а ми переходимо, власне, до оглядів поєдинків. Розпочинаємо з матчу Арсенал-Київ-Геліос. Початок гри ввів гостей у шоковий стан. У першій же своїй атаці каноніри випустили м'яч за межі поля на своєму правому фланзі атаки. Цапій ввів м'яч в гру з бокової, але Сергій Кравченко програв позицію Котелюху, і капітан господарів одразу ж зробив передачу вперед на Пилипенка. Той без перешкод з боку суперників прийняв м'яч у штрафному майданчику та холоднокровно покотив його під Сидоренком. 1-0. Цей гол на 33-й секунді у підсумку став єдиним у матчі. ФК Полтава здобув дуже важливу для себе перемогу, перегравши на своєму полі черкаський Дніпро. І цю перемогу можна вважати першою під орудою нового тренера полтавців, яким, скоріш за все, стане Юрій Ярошенко, екс-керманич Сум. Вже на 8-й хвилині спрацював атакувальний ром від Ярошенка. Воротар далеко вибив м'яч у поле, і він опинився на лівому фланзі атаки, де соломка сильно прострілила у штрафну площу. А ніким не прикритий Зеленевич на ближній штанзі розстріляв екс-одноклубника Максима Кучинського. 1-0. Щоправда, довго святкувати полтавцям не довелось. На 10-й хвилині гол у власні ворота на пару зі своїм кіпером змайстрували Парамонов та Бонь. 1-1.
Другого забитого м'яча болівальникам довелось чекати доволі довго. На початку другого тайму недоля заробив штрафний удар метрів від лінії карного майданчика, звідки Лісовий невідпорно пробив у правий від воротаря нижній кут. 2-1. Ну а вже у компенсований арбітром час полтавці забили втретє, спіймавши гостей на контратаці. Зеленевич на правому фланзі подав до штрафного, де Воронченко одним дотиком переправив м'яч у сітку. 3-1. Полтава здобула першу перемогу в останніх 5 іграх. Черкаський Дніпро програв вперше за 11 поєдинків. Після поразки 0-1 тижневої давності в Миколаєві наставник оболонь Бровар Сергій Солдатов прибрав з воріт Поштаренко, а місце в них довірив Федорівському. Не знайшлося місця в старті і Проневичу, проте май з перших хвилин почав Корнєв, досвід якого був дуже потрібний команді всередині поля. На 26-й хвилині, захоплені затяжними атаками, вийшла киянам боком. Арвеладзе перехопив передачу Даценко і тут же відправив вперед Чернія. Його прорив підтримав Лозовий. Костянтин Коваленко в підкаті, здавалось би, випад гостей перервав. Але Черній своєчасно підхопив м'яч і перевів його в центр на Лозового. Той з гострого кута пробив низом точно в ближній кут. 0-1. На 57-й хвилині перед воротами пивоварів Даценко при розіграші кутового завалив на газон Бояренцева. Рефері вказав на точку і нагородив захисника господарів гірчичником. Виконувати 11-метровий взявся Арвеладзе і холоднокровно пустив м'яч у самісеньку дев'ятку. 0-2. Компенсований час господарі пропустили ще раз. Проневич поклав на газон Євгена Пасіча, а Зайчук з 11-метрової впевнено розвів м'яч голкіпера по різних кутах. 0-3 – перемога з великим рахунком охтирчан і третя поспіль невдача пивоварів. Обидві команди трохи здивували своїми стартовими складами. Господарі вперше в сезоні обійшлися без основного воротаря Рустама Худжамова, місце якого в основі вперше в чемпіонаті зайняв Євген Гальчук. Також не було травмованого Олега Міщенко, замість нього вийшов Руслан Кісіль, той час як на фланзі з перших хвилин з'явився Ігор Тищенко. Руслан з лівого флангу спокійно увійшов в штрафний майданчик і пробив. Чумак намагався виручити, але лише приглушив м'яч. Денис Кожанов в боротьбі з захисником Сартіні встиг першим на добивання і буквально заштовхав м'яч за лінію воріт 1-0. Проте у другому таймі Руслану Киселю таки вдалося забити і свій м'яч. Мішнів зі своєї половини поля запустив Руслана у прорив, і форвард маріупольців з легкістю втік від суперників і вразив ворота. І це вже 14-та поспіль перемога і лічиться в офіційних матчах чемпіонату і кубка, починаючи з травня минулого року. У Стрию, де місцева скала приймала аутсайдера з Тернополя, глядачі побачили лише один гол, який приніс перемогу саме господарям. Довга діагональ від центрального оборонця скали призвела до провалу правого тернопільського захисника Юрія Соколовського, який програв у швидкості Володимиру Швабу. І той зробив прострільну передачу, яку на дальній стійці замкнув Дмитро Скакун. Інгулець на матч з Буковиною вийшов у тому ж складі, що й на гру з Геліосами. Це явно говорить про те, що Сергій Лавриненко брав участь в підготовці команди і до харківського поєдинку проти Геліоса. Обидва голи в цьому матчі були забиті у другому таймі. Владислав Бугай обіграв двох суперників в центрі поля, розрізним пасом вивів на ударну позицію Тараса Сівку. Один з лідерів Буковини в один дотик пробив у дальній кут воріт без шансів для Боброва. Інгулець зрівняв рахунок на 64-й хвилині зусиллями Кельвіна Нвамори, який забив уже свій другий м'яч за петрівську команду. Від «Авангарду» в цьому матчі чекали перемоги. Команда грала на своєму полі, перед цим здобувши виїзну нічию з «Колосами», показала при цьому хорошу гру. Наприкінці матчу «Суми» провели рідкісну атаку, яка призвела до взяття воріт. Брікнер метрів з 10 після сутолоки штрафного майданчику проштовхнув такий м'яч у сітку воріт Денчука.
Друзі, ми повертаємося у Ковалівку. Зараз триває перерва, і в нас ще є час переглянути усі найцікавіші моменти першого тайму матчу у Ковалівці, де Колос поступається поки що достатньо сенсаційно, і причому за грою, що найцікавіше, Скалі 0-1. Скажу одразу, що Кміт забив все-таки той м'яч, там 23-й, 93-й, вони ще схожі, обидва біляві, вистрибнув 93-й номер, все-таки центральний півзахисник, і забив той м'яч на 39-й хвилині. До цього ми ще дійдемо, а зараз подивимося якраз все, як відбувалося у першому таймі. І найперший, найнебезпечніший у нас момент якраз виник на 17-й аж хвилині. Ну, я думаю, до цього ми дійдемо. Дійсно, несподіваний рахунок, несподівана гра. І вже не вперше Колос провально грає в першому таймі своїми суперниками. Ну, ось де дивимося, коли на початку зустрічі був простріл із лівого флангу від Івана Кривошенка, але невдалий, і не зумів дістати м'яч Сергій Зуєвич. Ось де моменти з порушенням правил у центральній зоні, де на газоні опинився Цюцюра, і штрафний, право на штрафний отримали гравці зі Стрия. Кутовий розігрували ковалівці, невдалий зовсім, навіть до удару справа надійшла, була скидка головою на протилежний фланг, де м'яч все-таки підхопив В'ячеслав Рябов. І ось де момент, коли відбувся цей провал у центрі захисту на 17-й хвилині, і Цюцюра пробував поворотах, влучив у поперечку. Це на 17-й хвилині. Перший реальний момент у матчі виник, і його створила якраз саме Скала. Пощастило, що м'яч в поперечку влучив, захисники прогавили цей пас з флангу у центр, і дозволили, не було положення поза грою, дозволили вийти на побачення з голки. Ось де подивіться ще один момент, коли також через центр проходять, і передача на того ж самого Цюцюру. Цюцюра з другої своєї спроби поруч зі стієчкою пробуває. Дивимося із іншого ракурсу повтор. Нема ніякого тут офсайду абсолютно. І затримався Багдасаров, до речі, з офсайдною ловушкою. І вийшов фактично сам на сам із голкіпером Цюцюра, і поруч зі стієчкою м'яч пройшов. Ось де момент, коли жовту картку отримав Назарій Шевченко. Це не фол останньої надії, адже ще встигали повернутися захисники Багдасаров і Поздєєв, там, як бачимо. Але жовту картку першу матчі отримав. І штрафний м'яч влучає після удару лівого півзахисника. Влучає у поперечку. Ще один момент, де не реалізовує Скала. Дві поперечки. Цей момент, до речі, стався на 21-й хвилині зустрічі. Кутовий з правого флангу. І тут ми бачимо, що ні до чого не призвело. Не дістав м'яч. Ну, дістав м'яч Шваб, але дуже незручно йому було пробувати м'яч у поворотах головою. Це вже м'яч у сітці. Забила Скала, але, я думаю, ми зараз побачимо повноцінно увесь момент, як розгорталася атака через правий фланг. І з правого флангу послідувала навісна передача. І, вирвавшись через центр, ось якраз дивимося. З правого флангу йде навіс. І вривається Кміть у штрафний майданчик. І у боротьбі із Багдасаровим. Якраз саме він там опинився. Центральні беки змістилися на правий фланг захищатися. Допомагати Назарію Шевченко. Ось дивіться, Лисицький тут на лівому фланзі. Залишився Козир також на позиції Лисицького. Змістилися вони захисною лінією, і Багдасаров не втримав Кміття, і на 39-й хвилині Кміть забиває прямим ударом головою, рахунок у матчі стає 1-0, так він і зберігається після першого тайму. У нас були, як ви помітили, проблеми в прямому ефірі із трансляцією на Кремінь ТВ, тому от якраз можливість побачити всі небезпечні моменти і забитий м'яч у нас була зараз. Через кілька хвилин команди повернуться на футбольне поле. Ну і подивимося, що зміниться, передусім у грі Колоса, тому що ту гру, яку продемонстрували підопічні Руслана Костишина, вона навряд чи влаштовує ковалівських уболівальників, та й самого тренера, і керівництво клубу, та й саму команду. Тому що Скала, вона дійсно є незручним суперником Колоса, як Скала, яка рік тому на цьому ж стадіоні взагалі з рахунком 3-0 розгромила чемпіона другої ліги. У нас ще є кілька хвилин часу перерви, тому
Не перемикайте канал. Зовсім невдовзі ми з вами продовжимо і вийдемо на другий тайм. Ну що ж, друзі, ось так швидко ми вже повертаємося на поле стадіону «Колос», де зараз через кілька секунд розпочнеться другий тайм матчу «Колос» «Скала». Одразу заміна розпочинається він. Василь Коропецький, як ми й говорили, пішов активно розминатися і вже після перерви виходить замість Івана Кривошеєнка на лівий фланг. На правому залишається Євгеній Морозко. Ось вже арбітр дав свисток про продовження. І давайте одразу пригадаємо склади команд. Тож з урахуванням заміни у «Колосі» розпочнемо якраз саме співзахист. Тоді зліва тепер Коропецький, справа Морозко. В центрі поля опорні Зуєвич, Поздєєв. Перед ними плеймейкер Рябов. В захисті діють на флангах Шевченко зліва, Богдасаров справа. В центрі Козир і Лисицький. Воротар Литвиненко. І на вістрі атаки поки що без ударів, без моментів. Так, він бореться, як завжди, чіпляється за м'яч. Такий гравець, який не цурається боротьби, йде в неї, намагається на випередження грати. Бондаренко має на увазі, але поки що безрезультатно. Хороший довгий пас вперед на того ж самого Бондаренка, але тут спокійно захисники контролювали ситуацію, тим більше вийшов на кут штрафного майданчика воротар і забрав м'яч. В запасі хто у «Колоса», хто може вийти на заміну, окрім Василя Карапецького? Це воротар Антон Яшков, це польові футболісти Боровець, Чигурко, Махарадзе, Коровіков, Цибульський. Склад «Скали». У воротах Роман Герич, в захисті грають справа Стасишин, другий номер, зліва Стасюк, 15-й, в центрі Подоляк і Бондаренко, 3-й, 4-й, опорний Клименко, 8-й, капітан команди, перед ними у центрі грає Рябушко, 10-й, і Кміть, автор забитого м'яча, 93-й, на флангах Скакун, 7-й, Шваб, 23-й, і Цюцюра на вістрі, два моменти були у 14-го номера, поруч зі стієчкою, поперечка, ще один момент у Скакуна, пригадуєте, був, коли він зі штрафного бив і поперечку влучив. Ось ці реальні три моменти, які могли ще збільшити рахунок. Ну і автор забитого м'яча Назар Кміть. Такий склад без змін залишився у стрийської команди. І атака у «Колоса». І це перший удар по воротах реальний був у Олександра Бондаренка. Він із не за межа, вже у штрафний майданчик входив із лівого флангу і завдавав удару. Найкращий бомбардир попереднього сезону в другій лізі. Тоді він забив 20 м'ячів. Зараз поки що на рахунку 2 лише забитих м'ячі. І Бондаренко, це його була перша перестрілка у другому таймі на 47-й хвилині. Розіграли від воріт стрийчани. І в запасі у «Скали» можуть вийти воротар Білик, польові футболісти Баранов, Квич, Карченкін, Бровко, Боровик і Пришнівський. Атака зараз у «Скали». Хороший момент зараз через лівий фланг. Простріл, але воротар виходить. Ну, фактично там нікого не було. Замкнутий, і воротар спокійно забрав м'яч до своїх рук. Поки в нас пауза у грі, на газоні лежить футболіст, дивимося повтор цієї ігрової ситуації, коли на лівому фланзі отримав м'яч Бондаренко, і він вже фактично входив у штрафний майданчик, підробив м'яч і пробив по воротах, але не точно. Над поперечкою м'яч пролетів. Ну, це будемо так говорити, реальний, ну, більш-менш реальний момент, перший у цьому матчі за зіграні майже 50 хвилин ігрового часу.
у Колоса. Перший момент і то удар повз ворота. Ще жодного удару в площину воріт не було у ковалівців. Ну, взагалі, Колос – команда забивна. Вона забиває. Фактично, в кожному матчі. Ну, навскидку, я пригадую, лише не забили Черкаському Дніпру на виїзді в першому турі. А так у кожному матчі забиває Колос. Так, і от якраз гольова серія Колоса після тієї нічиї з Черкаським Дніпром 0-0 вже триває 7 поспіль матчів. В цих 7 матчах 16 м'ячів все-таки. Колос не 15, 16 м'ячів забив. І штрафний. Колос починає потихеньку оживати ковалівська публіка. Колос. Морозко виконує цей стандарт. Двоє на підступах у центрі поля. Це Багдасаров і Шевченко. Навіс! Забирає м'яч воротар. Повз Лисицького м'яч пролетів. Головою намагався замкнути Віталій. Ну, тут завадили воротареві вести м'яч. Рябов завадив вести м'яч у гру. Але арбітер не реагує на це. Він показує, що так, можна продовжувати далі вводити гру. І вкидує на лівий фланг. На Стасюка. Ну, тут Костишин одразу підказує, що йшли на чужій половині поля. Активний відбір. І вже не вперше Костишин говорить на початку другого тайму, щоб йшли нападники, флангові півзахисники в активний відбір і захисників на чужій половині поля відбирали м'яч. Козир. Хороший пас Козира на лівий фланг. Підключає він Коропецького. Ну що зробить Василь? Низом пас віддає. Але ж подивіться, як хороша задумка була в Коропецького. Низом віддавав на Бондаренка, але захисник вже фактично в падіння дістав м'яч і ліквідував цю загрозу. Хороша передача на Цюцюру. Цюцюра обробив грудьми, але там одразу ж наскочили. І передусім це був Сергій Козир. Ліквідував він також у відповідь цю загрозу Скали. Ну і тут, напевно, варто ще сказати про стрийських уболівальників. Вони прибули зі Стрия, самого Західної України. Ну тут достатньо велика дистанція, кілометрів 600 зі Стрия їхати сюди до Київської області. То їх багато, ну десь близько 10 уболівальників. Вони розвісили свої банери, свої полотнища. Ультрас стрийський, ну... Перед цим, я пригадую, приїжджали із Краматорська навіть уболівальники, приїжджали із Рівного також. Ну, з Рівного, щоправда, менше їхати, там, кілометрів 350. Але от із Стрия уболівали. Хороший момент зараз Бондаренко добивати, можна ще одне добивання, захисники рятують, нічого собі! Яка тут метушня, пожежа виникла у штрафному майданчику Скали, але відбилися зелені, відбилися і не дозволили вони Колоса забити. Ще одне вкидання і удар головою! Ні, не точний удар головою. Але нагода зараз була ще одна у Колоса. І починає тиснути команда господарів. Починає тиснути. Там Бондаренко був у штрафному майданчику. Він бився за м'яч і завдавав удару. Тут поки що на газоні лежить Герич, воротар. І в нас є можливість подивитися повтор цієї ігрової ситуації. Ось де, подивіться. Простріл. Це Бондаренко боровся із воротарем, намагався замкнути, не дістав. І ще один удар на добиванні. І захисники там уже блокували, могли зараз ковалівці рахунок зрівняти. Ну все нормально із Геричем, він підводиться. Гра буде продовжена. І дивимося з іншого ракурсу. Ось де повтор цієї ситуації. Удар, ну це був пас навіть Поздєєва, не дістав Рябов. Бондаренко, подивіться, проштовхував, не дістав. Рябов, п'ятий свій м'яч у цьому сезоні міг забити. Захисник, який страхував голкіпера на лінії, дістав м'яч і зреагував на цей постріл. Могли зараз ковалівці забивати.
Рябов точно головою зіграв. Повертається м'яч до нього знову. Зуєвич лежить на газоні Рябо, але він встиг підвестися, побачив, що атака продовжується, арбітр не свистить, Багдасаров. Зуєвич перехоплюють м'яч у Зуєвича, є можливість зараз, Шваб віддає у центр на Цюцюру, Цюцюра відключає на правий з правого флангу зараз Скакуна, але Скакун не зумів випернути із-за спини Шевченка. Назарій на воротаря віддав, той вибив на фланг, не дістав Морозко в киданні за бокової лінії для зелених. Ну, час тут зараз іде на користь Скали. Довго подавали хлопчики тут м'яч, вкинули за бокової лінії зелені. Ну і тут виграє, подивіться, Рябушко в повітря, зігравши так силовий прийом, застосувавши, вибив м'яч на аут у боротьбі із Поздєєвим. Падає Бондаренко, подивіться, глибоко відтягнувся всередину поля на фланг Бондаренко. Заробив штрафний, ось якраз саме такої, з такими своїми діями. Ну тут Козир одразу, бачите, в емоціях підбіг і побачив, що стоїть прямо перед м'ячем Шваб. Жовта так, жовта абсолютно заслужена Швабу за те, що він прямо перед м'ячем стояв. А ми знаємо, що 9 метрів має бути відхід від м'яча. Ну і Козир виконуватиме цей штрафний. Третя жовта картка в матчі. Друга для Скали. Козир на лівий фланг, на Коропецького. Він туди шукає Коропецького. Бондаренко вистрибнув. Хоча міг би пропустити, але Коропецький, подивіться, виграв боротьбу на лівому фланзі. Зараз проходить він, вривається в штрафний момент, нав'язує боротьбу двом футболістам одразу. Там поруч із ним двоє опинилися. І лише тут якраз зусиллями того, що вибили вони за межі поля м'яч, ліквідовується цей прохід з лівого флангу Василя Коропецького і буде зараз виконувати кутовий із лівого флангу Євгеній Морозко. Ну він маленький, в принципі, невисокий на зріст, будемо так говорити, тому він стандарти виконує. Підкручує, не забувайте, що в попередньому матчі з Десною він прямим навісом, прямим ударом фактично із кутового прапорця забив один зі своїх м'ячів. Сам Морозко в інтерв'ю сказав, що на тренуваннях так вони граються з хлопцями, там сперечаються, хто з кутового зуміє закрутити сухий лист. І от йому вдалося це зробити в матчі з Десною. Тому стандарти виконує якраз саме Євгеній Морозко, особливо із правого флангу, із лівого, точніше, флангу, де він правою може підкрутити. Ну, зараз не вийшло в нього це зробити, але вкидаєте за бокової лінії ковалівці. Рябов назад змушений відпасовувати. Назад, назад, тому що не було можливості вільної зони на атаку. Подивіться, знову Коропецький грає. Легко розбирається з одним. Робить навісну передачу, удар головою. Поперечка тут над поперечкою, точніше м'яч пролітає. І пробивав, до речі, Євгеній Морозко головою. Скоро, що заміна готується у Скали. Подивимося тільки, хто саме вийде. І ще один дрібний фол фіксує рефері. Олександр Омельченко, нагадаю, зі Слов'янська обслуговує цей матч. Далеко від власних воріт тут зупинили цю атаку стрийчан ковалівці. Кміть! Не вдається йому у штрафний майданчик віддати пас. Поздєєв проходить по центру, Поздєєв віддає передачу на Рябова. Рябов, що робитиме він? На лівий фланг можна Коропецькому, віддає, підключає Коропецького. Тут прутконогий Василь, що він буде робити? Сам пройде. Так, подивіться, проходить у штрафний майданчик, б'ється як по самовідданої, з двома футболістами знову в оточенні, віддає на лівий фланг. Ну і навіть можна бити, Шевченко лівою, прострілював зараз лівою Шевченко, але ліквідував захисник цю загрозу і вибив на кутовий. З лівого флангу буде ще один стандарт і спроба сухого листа у виконанні Євгенія Морозка. Ну, як знаєте, кажуть, двічі снаряд в одну воронку не падає. Тому мало хто вірить в те, що після попереднього матчу йому вдасться це зробити ще і в цьому поєдинку. Але підкручує непогану головою скидка вже після розіграша. Ще одна скидка головою, вибувають захисники. На фланг там нікого немає, вийде м'яч за межі поля і буде зараз заміна. Вийде Бровко під 25-м номером. І Ігор Бровко змінить кого? 23-го. Змінить Дмитра Шваба.
Ну, тут заміна по позиції. Замість флангового півзахисника вийде фланговий півзахисник. Хоча не виключено, що можливо, навіть Бровко піде і в атаку, а Цюцюра зміститься на позицію лівого півзахисника, на позицію, де грав Бровко. Подивимося зараз, яка зміна саме відбудеться у плані перебудови на футбольному полі у Скали. Довго думає, Шевченко, кому вкинути, вкинув на Рябова. Рябов віддає пас, атаки на Кропецького. Кропецький робить простріл, вже знаходячись у штрафному майданчику. І шукає він голову Бондаренка. Бондаренко може головою зіграти, може забити. Він, власне, от поєдинку з Авангардом забив якраз саме головою, коли рахунок зрівняв 2-2. Ну, ви знаєте, Цюцюра залишився на позиції центр-форварда. Зліва грає Скакун. Справа грає якраз саме Бровко. Тобто змін не відбулося. На вістрі атаки Цюцюра так і залишився. Поздієв, Рябов прокинув далі. Бондаренко відтягнувся, він і винагороджений за це, тому що отримав він передачу. Бондаренко на морозка, хороша була задумка, але занадто сильно. Потрібна допомога все-таки, так. На газоні тут лежить Рябушко. І лікарі Скали вийшли у центральне коло якраз надавати допомогу. Ну, поки у нас пауза у грі, ми подивимося, як було забито м'яч у першому таймі. На 39-й хвилині ось де Скакун робить навісну передачу, грає на випередження з Багдасаровим. Кміть, і не втримав Багдасаров кміття, і метрів з 10 навіть менше прямим ударом пробиває він ворота Литвиненка. От дивимося ще раз, Скакун поборовся із Кривошенком, до речі, і з-під Назарія Шевченка зробив точний навіс, і рахунок на 39-й хвилині, оце єдиний м'яч поки що в нашому матчі на користь Скали. Ну от нарешті у нас зараз поновиться гра, лікарі йдуть разом, до речі, з футболістом за межі поля. Арбітр показує, що потрібно вже за межами поля необхідну допомогу донадати, скажімо так. І потім вже повернеться до гри Рябушко. Поки що Скала у меншості. Морозко бореться в оточенні двох футболістів. Падає на газон Морозко. Але ні, арбітр показує, що потрібно продовжувати гру. І Костишин показує, говорить Морозко, що вставай, вставай, вже підводиться. Бровко на правий фланг. Бровко підключає Стасишина. Що зробить Назар? Віддав на Бровка. Бровко робить прострільну передачу і вибиває м'яч головою далеко за межі штрафного на протилежний фланг. Сергій Козир. І буде кутовий для Скали із лівого флангу. Ну, стандарт – це завжди небезпечно. На ближню стійку і все-таки м'яч виходить від Цюцюри за межі поля. Швидко розіграли чорні. На лівий фланг Назарій Шевченко дивиться, кому віддати, але не робить довгий пас ні поперечний, ні по флангу, а віддає у центр на Поздєєва. А що Поздєєв? Проходить Рябушка. Віддає на Коропецького сильно, занадто сильно. Навіть прутконогий Василь Коропецький не дістане цей м'яч після такої сильної передачі. Ну і можна повернутися в гру і Морозку також. Йому також лікарі тут надавали допомогу. В повних складах обидва клуби.
Ну, ще ми бачимо після перерви. Гра все-таки трошки змінилася в тому плані, що активніше все-таки почав грати Колос. Колос уже хоча б якісь моменти почав створювати. І пригадайте, саме той найнебезпечніший на початку другого тайму, коли міг Бондаренко забивати, міг на добуванні Рябов зіграти. Ого, тут... Ні, арбітр не фіксує ні штрафний, навіть зафіксував штрафний на користь Колоса. Зупиняє він все-таки зустріч, за межами поля аж опинився гравець у зеленій формі. Я тут зі своєї коментаторської позиції на дальньому фланзі не бачу, хто саме це. Скакун все-таки. Так, сьомий номер, це Скакун, підвівся він, все нормально, і розіграли штрафний Ковалівці, тому що саме Скакун там порушував правила, Поздєєв. На правий фланг сильно, на Морозка, знову сильно. Ну і збиває все-таки Скала цей темп, тому що вона розуміє, що Коло зараз здебільшого із м'ячем перебуває. Вкидати за бокову лінію тут немає сенсу поспішати. Воно вкинули по флангу, але перехопили чорні. Програє боротьбу Зуєвич. Вибивають до центральної зони. Тут ні, не Кміть, а головою зіграв якраз саме Поздєєв. Коропецький опинився на позиції під нападником. Арбітра положення поза грою все-таки фіксує тут офсайд. Швидко зелені розіграли. На правий фланг пас на Стасишина. Проходить Стасишин, не дістав його Коропецький. Розвивається ця позиційна атака у Скали, і на протилежний фланг Стасишин віддає. І все-таки навіть зачепивши голову Багдасарова, м'яч доходить до Скакуна. Пас у центр, порушення правил арбітр не фіксує, а ось тут фіксує. І жовту картку навіть показує він Стасюку. Це вже четверта жовта картка у матчі, третя для Скали. Ну, власне, другі тайми при таких ситуаціях, коли команда поступається, Колос завжди грав сильніше, ніж перший. І в другому таймі вдавалося вирівнювати і за рахунком навіть ситуацію. Ну, от поки що знову помітно, що Колос грає сильніше позиційно у другому таймі. Але от до моментів реальних справа тільки одного разу дійшла. Ну і ще одного разу вище воріт вдарив Бондаренко. Це в самому дебюті другого тайму. Ще одна жовта картка, вже четверта для Скали. Костишин кричить, щоб швидко підводився Коропецький і розігрували цей штрафний. Але арбітр показує, що тут потрібно за свистком розіграти цей стандарт. Так, і ось він свистить. Козар. Ох, подивіться, як помиляється при передачі. У простій ситуації Козар віддає передачу у центр на Цюцюру. Захисник. Знову на Цюцюру передача. Дістане м'яч Цюцюра. Так, на фланзі дістав. Обороняється Багдасаров, не точна передача, і на капітана, прямо на Козар. Козар помиляється про передачу, і є можливий Стасюк під ліву ногу, лівою, ну це невідомо, що був, чи навіс, чи удар, не те, не інше, тому що м'яч дуже-дуже повз ворота пролетів після цього удару чи прострілу Стасюка лівою ногою. Другу заміну готує Василь Малик. Ну, от я бачу, що перевдягається один з футболістів. Зараз дізнаємося, хто саме вийде замість кого. Морозко. Залишається. Рука була? Ні. Арбітр показує, що можна грати. Набирає швидкість Рябушка, віддає передачу у центр. Є можливість провести швидкісну контратаку. Рябушка на лівому фланзі сам проходить, набирає швидкість. Прострілює. Небезпечно, ах, тут на груди приймав і навіть в підборіддя м'яч влучив і відскочив. Ще один удар по воротах. Це Скакун був. От бачите, що дозволяє Колос робити своєму супернику. Проводити стрімкі контратаки в другому таймі. І ось ця контратака могла завершитися взяттям воріт. Пришнівський під 99-м номером. Центральний півзахисник зараз вийде. Замість кого? Ну, є варіант, що замість Кмітя, автора забитого м'яча.
Рябушка навряд чи зніме з гри Василь Малик. Ми звикли бачити в центрі півзахисту опорного Клименка, а перед ним Рябушка і якраз саме Пришнівського. Лівий фланг активніший у Колоса зараз з виходом на поле Василя Карапецького. Поздєєв у центрі. Ну, тут є вільний простір, зона, оцінити ситуацію і подивитися, кому віддати передачу. Багдасаров. Ну і назад, змушений аж назад віддавати на Лисицького. Карапецький. Карапецький м'яко у штрафний майданчик! Офсайд. Так, положення поза грою арбітра фіксує в Олександра Бондаренка. Ну і заміна. Так, замість Кмітя, все-таки автора забитого м'яча. Виходить під 99-м номером Пришнівський замість 93-го. Ну, не поспішає Скалає з цією заміною. Друга це заміна у Василя Малика. І ще одна заміна зараз буде у Колоса. І причому, судячи з того, що невдоволений грою Морозка був Костишин, двічі, як мінімум, він вигукував Євгенію на правому фланзі через його невдалі дії і мав до нього претензії. То не виключено, що Цибульський, фланговий півзахисник, вийде якраз саме зараз замість Морозка. На правий фланг півзахисту Цибульський планується. Ну і третя заміна також. Чигурко вийде також. До речі, Чигурко це також фланговий півзахисник. От цікаво, якою буде зараз зміна у Колоса. І що цими двома замінами хоче сказати головний тренер Ковалівців. Удар лівою був Рябушка. І ще один простріл із лівого флангу. Відпрацьовує в захисті зараз на фланзі саме Морозко. І відтягнувся аж на позицію Морозка на фланг півзахисту Бондаренко. Ну і там Карапецький сам попереду, якщо відтягнувся Бондаренко. Так, заміна. Цікаво, що саме замість Зуєвича вийде, замість восьмого номера. От я бачу четвертого резервного арбітра, на таблиці восьмий номер вийде Цибульський. От що цікавіше. Тобто Цибульський, ми подивимося, на які позиції буде діяти після того, як замінить він Зуєвича. Вишняка сьогодні немає в заявці навіть. І в цій ситуації замість опорного Зуєвича виходить Цибульський. Можливо, він буде діяти на позиції Рябова під нападником, а Рябов перейде на позицію опорного і буде діяти у центрі із Поздєєвим. Ну от зараз якраз і подивимося під час цього розіграшу удару від воріт, як розташується Колос. Пришнівський. Залишається з м'ячем Пришнівський. Маленький він, такий, як і Василь Карапецький. Поточний пас віддає зараз Пришнівський. Ну, тут Суцюра поки розвернувся, поки обробив м'яч, його одразу двоє накрили. Тому без загрози, будемо так говорити. Бондаренко проходить по центру, віддає на лівий фланг, на Карапецького. Ну, і що зробить Василь? Сам пройде чи ні? Зміщується у центр, віддає низом на Бондаренка, але розгадали намір зелені, і м'яч не виходить на фланг. Тут Бровко його підхоплює. Ще одна заміна зараз буде. Чигурко вийде замість Багдасарова. Ось так навіть. Багдасаров фланговий захисник справа. Це якраз саме він не втримав Кмітя, який забив м'яч на 39-й хвилині. Чигурко, ну, не виключено, що зіграє на позиції правого захисника. Може і таке бути дійсно. Чигурко це так само гравець із системи харківського металіста, із дубля, з академії металіста, як і Шевченко. Але Шевченко на протилежному фланзі грає. Ну і останню третю заміну вже зараз зробить Руслан Костишин. І ще один кутовий. Третій вже кутовий в другому таймі виконує Морозко. І навіть м'яч до удару тут на фланзі у штрафному майданчику справа дійшла. І задавав цього удару, хто капітан був там чи ні. Козар чи Рябов? Козар був все-таки там. Він задавав цього удару. Вкинули за бокової лінії Ковалівці, Поздєєв. Розвертається Олександр. Ну і назад змушений. Ось зараз на Козира віддати. Повернувся капітан. Шевченко проходить.
по центру Шевченко, але перехоплення, далеко відпустив м'яч від своєї ноги, на правий фланг передача, контратака зараз у Скали, є можливість зараз вихід, ну, ще правда, встигли повернутися аж четверо захисників. Але аут для Скали зараз буде. І ні, заміна. Все-таки заміна, а потім аут. Замість Багдасарова, який йшлося, виходить Єгор Чигурко під 27-м номером. Це остання, третя заміна у Колоса. Ну, ви знаєте, зараз на позицію Багдасарова, на позицію правого захисника перейде, схоже, що Морозко. От такі зміни у Костишина. Він змушує Морозка робити те, чого він від нього вимагав упродовж другого тайму. Не йти вперед постійно, не йти занадто вперед швидко. Тому що до нього м'ячі або не доходять, або він занадто швидко рухається вперед і не може зачепитися на фланзі і створити небезпеку на своєму правому фланзі. Тому відтягує на позицію правого захисника у цьому матчі Морозка Костишин, а на позиції правого півзахисника діятиме Чигурко. Низом розіграли. І це удар по воротах! Цюцюра бив, але зараз може бути контратака у відповідь у Колоса. Штрафний. Зупинили фолом Цибульського. Зупинили фолом Цибульського. От нарешті такий арбітер дав свисток, щоб можна було ввести м'яч у гру. Ну, Морозко тягнеться вперед. Подивіться, він уже на чужій половині поля. Ну, от якщо порівнювати його із тим же Назарієм Шевченко, Шевченко лише зараз на передачу відгукнувся, а Морозко вже на правому фланзі в атаці. Але ні, повертається він назад, тому що перехоплює Скала. Ну, і тут Морозко буде відпрацьовувати якраз в боротьбі зі Скакуном. Ми зараз дивимося це протистояння. Порушення правил, фолить Морозко, хоча він дивується на рішення арбітра, показує, що я тут нічого не робив, не вштовхав його у спину. Ну, але штрафний призначає Олександр Омельченко. Ну, можна, нарешті показує арбітр. Скакун робить навіс. І м'яч у сітці 2-0. Ось так. Але положення поза грою. Так, арбітр підняв прапорець, фіксуючи положення поза грою зараз у атаці під час цього стандарту у Скали. Швидко пішли у відповідь ковалівці. Коропецький залишається з м'ячем. Його дуже важко зупинити, але все-таки відскочив м'яч в центр до Поздєєва. Поздєєв на Морозка. Морозка на правий фланг. Чигурко. Чигурко ось таким чином вирішив на правий фланг прокинути м'яч, з лівого оббігти Стасюка. Не вдалося йому це зробити. Ну, але принаймні заробляє стандарт зараз чорна команда. Подивимося кутовий зараз. З лівого флангу Поздєєв виконує стандарти. Пролітає м'яч повз штрафний майданчик і виходить за межі поля. А ось дивимося штрафний, де положення поза грою арбітр зафіксував. Вперед, вперед, говорить Герич. А ось з іншого ракурсу дивимося цей стандарт. Йде навісна передача. Ну, тут непомітно, як чітко було в плані положення поза грою, але зафіксував рефері офсайду Цюцюри. Цибульський у центр. Точно віддає Бондаренко. Козир. Помиляється при передачі Козир. Це, до речі, не вперше. І ще, і дивіться, обрізка це призводить до того, що вихід сам один на один може бути. Ні, арбітр зупиняє зустріч, показуючи, що штрафний. Він призначає штрафний на користь Скали, але з м'ячем залишається саме стрийська команда, і атака була зірвана. Чесно кажучи, якось таке дивне трошки рішення рефері, адже з м'ячем залишалася команда Скала. І вихід міг бути сам в сам. Там один захисник лише був, і вихід міг бути сам на сам у стрийчан. Арбітр ось так вирішив, розцінив
цей ігровий момент і призначив штрафний на користь Скали, і з м'ячем Скала й залишилася, виходить так. Ну, буває, буває, що говорити. Вкинений за боковий лінії вже тим часом Колос із правого флангу. Женя Морозко це зробить. На Лисицького. Так, дійсно, Цибульський діє на позиції під нападником. Він номінально є правим півзахисником. В другій лізі в попередньому сезоні і тут, коли він на заміни виходив, він діяв на позиції правого півзахисника. Ось зараз ми бачимо, що він перебудувався і діє на позиції під Олександром Бондаренком. Ну і найцікавіше те, що Бондаренко, так, він бореться, чіпляється за м'яч. Він такий дуже працьовитий футболіст, хороший був простріл. І м'яч на кутовий виходить. А Бондаренко, я до чого веду? Бондаренко, він так, дійсно, бореться постійно, чіпляється за м'яч, відтягується назад, багато чорнової роботи виконує, відкривається для того, щоб знаходити зв'язок із середньою лінією. Але не забуває, лише два м'ячі, 16-й, і попри це його все-таки не змінює Костишин, не випускає Коровікова. Це значить, що, на думку тренера, схоже, що Коровіков той же самий він не може краще підсилити гру у нападі, аніж той же Олександр Бондаренко. Тому тримає його в запасі. Сьогодні вже ніяк не випустить Коровікова, тому що всі три заміни використав Руслан Володимирович. Точний пас у центр. Стасюк. Невдалий пас. Знову зрізається м'яч у Стосюка. От перед цим у нього хвилин 10, тому пригадуєте, удар не вийшов і повз ворота м'яч пролетів. Чи то удар, чи то простріл. А ось зараз із флангу передача в нього також не вийшла. Коропецький, Шевченко. Арбітр показує, що вийшов м'яч. Так, вийшов і буде вкидання для Скали. Знову зупинка у грі. Взагалі вагомим чинником є для Скали стандарти. Ну, от, цікаво, що два пенальті були призначені вже на користь Скали у цьому сезоні. Обидва реалізував Білала в першому і в третьому турі. Три вилучення у Скали вже було у цьому чемпіонаті за 8 зіграних матчів. Це достатньо багато. Акцентовані фланги, намагаються через фланги діяти справа, зліва, навісами. Намагаються до останнього розігрувати і входити у штрафний майданчик, також підопічні Малика. Удари здалеку по можливості, але от сьогодні, до речі, цих ударів значно менше, ніж в попередніх матчах, а коли Скала грала. Ну а Колос, якось все-таки досить пірно йде гра. В другому таймі команда трохи грає агресивніше і активніше, і більш цілісніше, і хоча б якийсь малюнок простежується. А в першому таймі взагалі був, чесно кажучи, жах у Колоса. Ну і вкидає зараз зелена команда за бокової лінії. Вдало на випередження зіграв зараз. Хто там був? Стасишин чи Клименко? Клименко все-таки був. Так, він опорний півзахисник підчистив, на випередження зіграв, вибив м'яч в аут. Вже вкинуло коварівці і встигли втратити. І неточний пас по флангу. Відтіснили від своєї половини поля у центр зараз стрійчани чорних. Хочеться їх завжди назвати малиново-зелені, але сьогодні вони не в таких кольорах. Сьогодні вони просто зелені. Цибульський. Технічно він тут прибрав м'яч так під себе, але його жорстко накрив бровкою, перехопила м'яч Скала. Хороший пас на лівий фланг, але не встигне тут скакун. Занадто сильна передача була адресована. Вкинули за боковою лінією на Морозка. Порушення правил. Так, чисто фіксує рефері.
по флангу розіграв Морозко. Зараз вистрибує Євгеній, виграє боротьбу. Дуже багато цієї боротьби. В основному у центрі цієї боротьби багато. Цюцюра з Лисицьким. Лисицький не дає зачепитися за м'яч Василю. І вперед. Передача. Ну, от якось так. Розрахунку на передусім Бондаренка і на Цибульського. Високо на зріст також. Ось зараз точно. Ну, що зробить? Коропецький проривається, проходить Коропецький. Ще й фолить Коропецький. Дуже подивіться, все стрімко так відбувається. Він одного, другого прибрав, вийшов, прокинув собі м'яч. Ну і там налетів іще на, по-моєму, на Клименка. Він з опорної зони відтягнувся і необхідна допомога лікарів. Ногами врізався Василь Коропецький, намагаючись дістати м'яч в Клименка. І знову лікарі на полі. Дивимося, ось повтор цієї ситуації. Ось де Коропецький. Раз, подивіться. Розвертається. Прибрав одного. Прибирає другого. Проштовхує собі далі м'яч, але занадто сильно. І змушений був фолити і в ногу грати, а не в м'яч. Бажання величезне було у Коропецького. Тут починає вже трохи судома ногу зводити у футболістів, але як-то-як уже достатньо часу відіграли. Ось Цюцюра, поки пауза була у грі, до флангу підбіг, йому промасажували ногу, звели судому на нівець. Ну і все, продовжується гра, також надала допомогу, як бачимо, і Клименко. І воротар вибиває. Порушення проти Скакуна. Все-таки дуже не вистачало цього флангового півзахисника Стріянам. Ви знаєте, мене тут трохи підправили. Правильно, Стріяни. Не Стрійці, не Стрійчани, а Стріяни. Стріяни зараз заробили право на штрафний з лівого флангу. І дуже не вистачало якраз їм Скакуна. Він на початку сезону травмувався. І о, хороший який момент зараз! Сам Скакун не виконував цей стандарт. Перевів м'яч Литвиненко на кутовий. Знову небезпека. І ці небезпеки значно більше з боку Скали у цьому матчі, на відміну від Колоса. Кутовий заробляють, будуть із правого флангу виконувати зараз зелені. Скакун у попередньому матчі у ворота Тернополя відзначився. Сьогодні міг забивати в поперечку зі штрафного влучив. Ось зараз зі штрафного подивіться, як з-під поперечки Литвиненко витягнув. Ще один стандарт. Лівою ногою! Це Бровко був, ну так намагався технічно, м'яко на виконання лівою поцілити у ворота, але вищий м'яч пролетів над поперечкою. Швидко Литвиненко вибиває уперед головою. Тут намагався Чигурко, ні, не Чигурко, Цибульський прокинути якраз саме на Чигурка. Ну і все, на цьому, бачите, це і атакою не назвеш, на цьому воно все і скінчилося для Колоса. Невдало вибиває воротар. Морозко вкинув на Бондаренка. Бондаренко веде боротьбу, падає Бондаренко. Порушення правил є? Ні, немає. І, по-моєму, він навіть так, порушення правил фіксує з боку Олександра, нападника у боротьбі із Валерієм Бондаренком. От якраз два Бондаренка зійшлися. Поки що протистояння двох Бондаренків виграє, судячи по рахунку та й по грі. І по створених моментах, які є у Олександра Бондаренка в нападі, а в нього був лише що, пригадайте, на початку другого тайму один удар вищий воріт. І все, а так багато боротьби і намагання зачепитися за м'яч, відтягуючись назад із зони нападу до середньої лінії. Ну і остання третя заміна зараз буде у Скали. Перехоплює коло зараз. Чигурко віддавав на Цибульського. Цибульський ось зараз на фланзі. Заробляє аут. Так, заробляє аут Сергій. Вкине зараз Євгеній Морозко. Поспішає Колос. Ну, часу поступово, потихеньку, з кожною хвилиною все менше, менше, менше. А рахунок то 0-1 до сих пір.
не може пробити. До речі, вперше із стартового туру, коли 0-0 зіграли з Черкасами, не може ніяк пробити захист зеленої команди в сьогоднішньому матчі «Колос». І може ще й так статися, що може перерватися ця семиматчева серія із забитими м'ячами у ковалівців. Гра рукою була? Ні, арбітр показує, що можна грати. На фланг виходить м'яч. Правко зміщується у центр, проходить назад, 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 віддає. Рябушко відтягнувся і грає всередині поля, фактично на позиції опорного півзахисника. На лівий фланг. І знову невдало воротар Герич. От перед цим він відбивав, на фланг вийшов м'яч. І ось зараз також. Ну і Боровик виходить на поле. Під 77-м номером змінює він якраз саме Скакуна, якого ми хвалили. Скакун йде з поля на фланзі, він діяв. Під оплески передусім гравців усієї команди «Скала» і всіх, хто у запасі сидить. 77 замість 7, 3 сімки ми бачимо зараз на табло, одна червона, дві жовті, дві сімки жовті. На табло це 77 номер, виходить на поле Боровик. Для Боровика це 50-й ювілейний матч у першій лізі. Ну, бачимо, що він от сьогодні вийшов на заміну. До цього він грав у деяких матчах в основі. Ну, такий футболіст ротації для Василя Малика. Ну і схоже, що діятиме він на позиції центрального півзахисника. Принаймні, зараз у центр поля він пішов. А Бровко на позицію Скакуна на лівий фланг півзахисту. Головою невдалий пас. Вибиває Бондаренко. 5 хвилин компенсованого часу залишається, друзі. Ось так справа у нас іде до того, що зовсім мало часу у «Колоса». Рівно-рівно 90 хвилин команди зіграли. І що ми можемо сказати, фактично підсумовуючи цей матч? В першому таймі «Колос» не створив нічого, жодного удару в площину воріт. У другому таймі агресивний початок, один удар вище воріт від Бондаренка. І ще один момент, пригадуйте, десь приблизно на 55-й хвилині, коли у штрафному майданчику Бондаренко у боротьбі із воротарем намагався проштовхнути, а на добуванні грав Рябов і вище воріт вдарив. Все! Все! Більше нічого «Колос» у цьому матчі не створив. Очі нецікавіше. Але ще є 5 хвилин часу для того, щоб спробувати врятувати цей поєдинок. «Скала» близька до того, щоб створити сенсацію у цьому турі дев'ятому. Ну, власне, на виїзді «Скала» грає навіть трошки краще, ніж вдома. Тому що от здобута була перемога у матчі із «Нафтовиком» в Ахтирці 2-1. Був один виграний матч у Тернополя, але то явний аутсайдер. І ось зараз на виїзді у «Ковалівці» також близька до перемоги стрийська команда. І причому, скажу я вам, друзі, абсолютно заслуженої. Так, по грі абсолютно заслуженої перемоги. Це слід визнати. Зазвичай після таких невдалих матчів Руслан Костишин і його команда роблять висновки. Хоча зараз є, мав можливість. Чигурко у штрафному майданчику віддає. Ну, під удар. Ні, не вдається завдати удару. Падіння у штрафному. І тут навіть порушення правил у атаці. Фіксує рефері. І жовту картку він показує Поздєєву. Друга жовта картка для «Колоса». Ну, і це, звісно, що виграні ще секунд 30, як мінімум. Якщо не більше, ще допомога лікарів буде. Зараз виграний час абсолютно для «Скали». Ну і вболівальники, що найцікавіше, ще грати скільки? 3 хвилини десь точно, але вболівальники пішли зі своїх місць, сьогодні вони розчаровані. Я навіть скажу так, цей матч зі «Скалою» за зіграні 9 поєдинків у першій лізі для «Колоса» найгірший за грою. Це єдиний поєдинок, де не вдалося не те, що переломити хід зустрічі, а навіть реально створити нічого. Так, програвали «Авангарду» 0-2. Але в другий тайм вийшли, зібралися, 2 м'ячі відіграли, ще й могли пенальті забити, і могли вирвати перемогу. Так програли «Геліосу» вдома 1-3.
Але тоді гра була фактично рівна, своїми шансами просто Геліос скористався, а Колос ні. А в другому таймі Колос перегравав свого суперника. Зараз же ми бачимо, що гра у другому таймі рівна, можливо, трохи з більшим володінням м'ячем Колоса, але без результату. Володіння м'ячем – це просто володіння м'ячем. Вистрибував зараз Бровко. І йде в пресинг, намагаючись атакувати Литвиненка. Литвиненко віддав на Морозка. Морозко у центр. Подивіться, помиляється при передачі. Є можливість зараз і другий м'яч забити. Ну тут Пришнівський проходить. Порушення правил з боку Євгенія Морозка. Арбітра фіксує. Розіграли. І у штрафний майданчик пас. Цюцюра в оточенні двох футболістів. Ну, тримає м'яч, йому немає. Проходить Цюцюра у штрафний майданчик, проривається, віддає передачу. На Пришнівського віддавав, не зумів зачепитися маленький Пришнівський. І контратаковий неточний пас. Ну як же так, віддає передачу Чигурко у центр поля, прямо в ноги Стасишину. Штрафний. Ну, тут ще й Пришнівський, подивиться, взяв до рук його після свистка арбітра. І відкинув назад до захисників з метою потримати і виграти кілька секунд. Вся команда «Зелена» пішла на свою половину поля. Лише тільки один Цюцюра у центральній зоні. Вся команда захищається. Довгий пас вперед. І удар головою. Ну, що тут удар по воротах навіть був? Удар по воротах навіть був від В'ячеслава Рябова. І м'яч виходить від його голови за межі поля. Зачепив він сітку поруч зі стійкою, але й з зовнішнього боку. В центрі поля порушення проти... О, тут арбітр навіть фіксує порушення правил з боку Назарія Шевченка. В нього жовта картка вже одна є. Ну, він невдоволений цим рішенням арбітра. Навіть йому висловив. Швидко розіграли зелені через право фланг. Вони ще й атакують, виграючи. Неточний. Ну як, точний у штрафний майданчик пас, але прямо в руки голкіперові. Одна з останніх нагод зараз чорних. Цибульський заробляє штрафний. Тактичні фали зараз пішли вже на останніх секундах з боку зелених. Вони намагаються таким чином збивати темп, не дозволяють Колосу проходити на чужу половину поля. Ну тому стандарти вперед до штрафного майданчика. Лише так уже буде зараз діяти в цій ситуації Колос. Головою скидка! Це Лисицький головою скидував. Все, цей момент лунає, свисток фінальний. 5 хвилин компенсованого часу пройшли і мінімально... Виграє у цьому матчі Стрийська «Скала» на 39-й хвилині. От якраз після того одного вдалого прострілу і удару головою Кмітя, команда, яка йшла на 14-й позиції, переграє на виїзді «Колос», набирає таким чином 11 очок. Ну і в залежності від того, як зіграють «Суми», «Полтава», «Арсенал» київський, «Оболонь», «Миколаїв» і «Буковина», є можливість піднятися аж фактично до 8-ї позиції у більше, ніж всередину турнірної таблиці, у верхню частину. Ну що, привітаємо команду «Скала Стрий» з перемогою, команду Володимира Малика. Знову ж таки повторюся, але, напевно, слід визнати, що і заслуженою перемогою. Побажаємо успіху цій молодій і амбітній команді, і «Колосу» також, тому що зазвичай у ковалівців після ось таких невдалих матчів потім швидко робляться висновки, і команда робить результат в виїзному одразу ж матчі. Подивимося, як буде далі, адже сезон довгий, лише тільки зіграно 9 турів, а «Колос» втрачає дуже дорогоцінні очки, не набирає взагалі жодного у сьогоднішньому матчі. І залежно від того, як сьогодні зіграє ще «Геліос» свій матч, а «Геліос» грає із Полтавою в себе вдома, ще й «Десна» свій поєдинок з «Авангардом» грає, а «Авангард» із новим тренером Олександром Косевичем. Ось ці команди можуть обійти «Колос» в турнірній таблиці. Тобто в будь-якому разі нижче 5-ї позиції «Колос» не опуститься. Завершуємо трансляцію сьогоднішнього поєдинку. Для вас цей матч коментував Олександр Тингаєв. Я вам дякую за увагу, колегам за роботу. Вболівайте за український футбол. До зустрічі в ефірі.